друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Понад 60 білорусів здалося під роботину, ще 150 загинуло, а 100 пропало безвісти. З котла не вийшов ніхто, Вітебськ в траурі, понад 200 цинків приїхало в місто. Масовані похорони контрактників, які вирішили повоювати за РФ. Все закінчилося мішком, виплат та грошей не буде, тільки білі, яку вони залишили українському народові. Українські війська повністю звільнили село Роботине у Запорізькій області, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону. Цю інформацію раніше неофіційно повідомляли низка експертів та профільних телеграм-каналів. Роботине – це дуже важливий населений пункт, важкі бої, за який тривали 3 місяці. На півдні ми здійснюємо наступ, це основний наш напрямок наступу. По Запорізькій і Херсонській областях ворог перебуває в обороні. Ви знаєте, що звільнено Роботине і далі наші війська рухаються південно-східніше Роботиного і південніше Малої Токмачки, повідомила Маляр. Вона уточнила, що мова йде про наступ у напрямках Новоданилівки і Новопрокопівки, а також Малої Токмачки і Очеретуватого. Це ті напрямки, по яких зараз просуваються наші сили, попри шалений опір ворога, наголосила Маляр. Роботине – невелике село площею 3 квадратних кілометри, де до війни офіційно жили менше як 500 людей, однак під час російсько-української війни воно набуло надзвичайно важливого тактичного значення. Справа в тому, що населений пункт лежить на автодорозі з Оріхова до Токмака. До цього логістичного хабу російської армії від Роботиного приблизно 20 кілометрів. Далі від Токмака лежить місто Мелітополь, одна з головних цілей українського контрнаступу. Автор фото – Ганна Маляр. Ще на початку червня 2023 року саме в напрямку Роботиного почалися активні дії українського війська. Одним з головних рушіїв була новостворена 47-ма механізована бригада «Магура». Її задачею було подолати щільні мінні поля та укріплення росіян перед селом і вийти до головної лінії оборони РФ, що пролягає відразу за Роботиним. Але контрнаступ у червні пішов відверто не за планом. Колони українських військ стали мішенню для російської артилерії та ударних вертольотів. Західна бронетехніка українців підірвалася на мінних полях і потрапляла під удар російських безпілотників. Це суттєво загальмувало рух ЗСУ на цьому напрямку. Однак згодом українське командування знайшло вихід із ситуації. По-перше, відмовилося від тактики проведення атак великими бронетанковими колонами, а по-друге, вирішило обійти Роботине зі сходу і заходу. План спрацював, українцям вдалося вклинитися у російську оборону між селами Роботине і Вербове та вийти на цій ділянці до головної лінії оборони РФ. У таких умовах російські війська в Роботиному потрапили в складну ситуацію, опинившись в напівоточенні. Західні оглядачі вказують, що для прориву російської оборони в Роботиному Україна використала стратегічні резерви, зокрема 82-го десантну бригаду. Як вказують експерти, після Роботиного українські сили вже розпочали пробивання головної лінії російської оборони на Запоріжжі. Український військовий аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець звертає увагу, що в армії РФ не вистачає резервів. Щоб стримати український наступ біля Роботиного, за його даними, на цій ділянці ЗСУ вже вийшли на перші позиції головного рубежу оборони противника на ширині по фронту понад 4,5 кілометри. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!